Ви знаєте, для мене це теж такий відповідальний процес. Я не так відношусь, ну як, я відношуся до всього товару дуже відповідально. Ну, до картоплі, і коли я її продаю, я настільки, знаєте, така, як ото стильні яйця на доматі. Я зараз пройшлася по коментарях. До речі, хочу зразу вам подякувати за те, що ви дивитесь. Підтримуєте мене, тому що всі, хто зі мною вже 2 роки, скільки я торгую, то ну, більшість, я скажу, адекватні, нормальні люди. Спасибо вам велике. І приєднуються до мене теж адекватні люди. Ну, буває всякого. Зараз передивилась коментарі. Блін, люди, настільки правильно працює реклама. Дивіться, от хто дивиться мене і хто хоче займатися продажем, значить, написали, понакакували під кожним відео, передивилися місячної, а то й більше давності, тобто враховуючи те, що я десь около 30 відео в сутки виставляю, вони попередивлялися багато відео і кожне покоментували. Ви розумієте, який це результат? Це взагалі просто... Я кайфую зараз від свого результату, який я ось буквально за ці 3 дні зробила. Перегляди мільйонні просто, замовлення шикарні. Спасибо вам усім, ви просто круті.